А далі ми підемо до Бахмутського напрямку, де Збройні сили України досягли успіху в напрямку Кліщіївки та Андріївки. За даними західних аналітиків, наші військові вже змогли закріпитися на позиціях в районі залізниці, тим самим повністю вибивши ворога з панівних висот на південному фланзі в районі міста Фортеці. Наразі позиції загарбника розташовані вже за річкою Бахмуткою. Втім, оскільки це не досить вигідні позиції, окупанти наймовірніше зовсім згодом відійдуть до своїх наступних рубежів, які, скоріш за все, будуть розташовані в районі траси Бахмут-Горлівка. Ймовірно, тримаючи оборону в районі річки Бахмутки, ворог хоче виграти час для того, аби посилити свої позиції в районі траси. Як показує мапа Deep State, ми також, за їхніми даними, змогли відкинути вже остаточно ворога за залізницю саме в районі Кліщіївки. Поблизу Андріївки ми вже це зробили, згідно з даними Deep State, декілька днів тому. Отож, зараз, як показує мапа, російські загарбники вже перебувають за коліями, а ця зона саме сіра, в ній зараз тривають бої, де території можуть переходити по декілька разів від однієї сторони до іншої. Те, як проходить зачистка ворожих позицій саме біля Андріївки, показали бійці 3-ї окремої штурмової бригади. На кадрах можна побачити ближній стрілецький бій, під час якого військові застосовують також гранати, аби остаточно знешкодити противника, який засів усередині укріплень. Давайте подивимося за тим, як працювали наші військові на цій ділянці фронту. Кур'єр, що перед нами, посмотрите. Я лево держу. Гранату быстрей! Кричит! Хакер, шашку доставай! Хакер, шашку! Да, слева желтая шашка. Кричит, еще одну гранату. У нас контакт. Успіхи на цьому напрямку підтвердив і начальник прес-служби Східного угруповання військ Ілля Євлаш. За його словами, Збройні сили України досягли успіху у напрямку Горлівки, де відбулося 7 бойових зіткнень, в ході яких було ліквідовано 157 окупантів. Окрім особового складу, ми ліквідували САУ «Піон», РСЗВ «Град» та гармати Д-30 та Д-20. Ну і окрім цього, на Бахмутському напрямку українські захисники знищили техніки росіян на майже 2 мільйони доларів. Про це повідомив командувач сухопутних військ ЗСУ Олександр Сирський. В результаті бойової роботи ударних БПЛА «Ахілес» 92-ї окремої штурмової бригади було уражено САУ «Гвоздіка» та «Нона-С». Окрім того, FPV-дрони влучно поцілили у 4 бліндажі з особовим складом противника. Ну і саме тому FPV-дрони є найдешевшим рішенням для атаки з повітря. Однак FPV-дрони – це зброя, яка летить, відповідно, знищує противника, але назад вже не повертається, оскільки це по факту дрон камікадзе. І саме тому нашим захисникам потрібно якомога більше таких FPV-дронів. Попри те, що вони знищують дуже багато техніки на дуже великі суми грошей, вони, на жаль, у нас закінчуються. І тому наші військові потребують якомога більше таких надзвичайно важливих БПЛА. Також на цій ділянці фронту ЗСУ знищили 2 російських САУМ-100. На опублікованих кадрах можна побачити, як воїни з підрозділу РАРОХ 24-ї механізованої бригади підлітають до російських установок і з БПЛА скидують на них снаряди. Після чого УСАО починає детонувати боєкомплект. А я додам, що вартість однієї самохідної гаубиці може коливатись від 3 до 4 мільйонів доларів. Таким чином, наш БПЛА знищив російської техніки на приблизно 8 мільйонів доларів. А за словами речника Генштабу ЗСУ Андрія Ковальова, через катастрофічні втрати у живій силі та техніці, російські окупанти перекидають на Бахмутський напрямок додаткові підрозділи. Також хочу розповісти про те, що саме російські підрозділи ГРУ продавили позиції ЗСУ у Бахмуті, а не найманці з ПВК «Вагнер». Таку заяву зробив командир групи ПЗРК під спецпідрозділу «Артан» Олександр Лютий. За його словами, це вороже угруповання чинить
не найсильніше в армії РФ. А в Бахмуті було кілька сотень таких бійців. Він додав, що військових ГРУ можна було легко відрізнити від найманців з ПВК, оскільки після відступу з позиції спецпризначенці РФ намагалися забрати тіла своїх поранених і двохсотих, на відміну від вагнерівців. А далі я розповім про ситуацію на Лимано-Куп'янському напрямку, де російські війська продовжили атакувати наші позиції. Зокрема, окупанти намагалися наступати в напрямку населеного пункту Синківки та Іванівки Харківської області та в районі Макіївки, Серебрянського лісництва та Торської вже Луганської області. Та попри усі намагання, ворог не досягнув успіху. За словами речника східного угруповання військ Лії Влаша, на цьому напрямку за минулу добу воїни ЗСУ відбили 15 атак, під час яких ворог використовував масові штурми піхотою. Речник підкреслив, що спершу вони кидають вперед зеків і перевіряють мінні загородження та роботу артилерії. Вже після цього в бій дають важку бронетехніку та підготовлені підрозділи. Зараз окупанти зосередили близько 15-17 рот саме на Куп'янському напрямку, однак це вже не так багато, як тут було колись. Що стосується втрат окупантів на цьому напрямку, то тут за минулу добу наші військові знешкодили 311 окупантів. Окрім особового складу, воїни ЗСУ ліквідували 28 одиниць російського озброєння, серед яких 8 танків, 8 бойових броньованих машин та станція РЕП «Поле-21». Окрім цього, на цій ділянці фронту за допомогою FPV-дрона ми знищили черговий російський БТР. На кадрах можна побачити, як спершу наш БПЛА уразив бронемашину, однак не знищив, і БТР ще якийсь час проїхав по інерції. Однак вже згодом, саме з другої спроби, FPV-шка залетіла у середину бронетехніки. І як результат, після влучання вона зайнялася, і у неї здетонував боєкомплект. Дійсно, вражаюча робота наших операторів FPV-дрона, саме ефектна і дуже влучна. А Росія технічно спроможна вести війну до 2026 року. Надалі у окупантів виникнуть проблеми з виробництвом техніки. Таку заяву зробив військовий оглядач Олексій Гетьман. Він пояснив, що наразі ми нищимо більше техніки, ніж росіяни можуть виробляти. Якщо так і далі буде продовжуватися, то до 2026 року окупантів не залишиться танків. Така ж ситуація із артилерією і іншими видами озброєння. Гетьман додав, що таким чином у 2024 році вони ще матимуть спроможність вести бойові дії. 2025 це вже буде проблематично, а у 2026 при таких темпах в них нічого не залишиться. Начальник головного управління розвідки Кирило Буданов особисто бере участь у деяких спецопераціях. Про це розповів командир групи ПЗРК спецпідрозділу «Артан» Олександр Лютий. За його словами, під час одного з завдань штурмова група противника намагалася без вогневого ураження просто проникнути в зону дії, бо зрозуміла, що чинити опір вже не здатна, і саме у цій операції якраз брав участь Буданов. За його словами, начальник ГУР буквально в особистій розмові лише одними переговорами по рації змусив 19 росіян здатися у полон. А окупанти тим часом показали взвод танків Т-14 «Армата», який так і не доїхав до фронту. І судячи з зображеного на фото, екіпажі цих танків якраз проходять підготовку та освоєння своїх машин. На цьому тлі доцільно пригадати повідомлення російських пропагандистів про те, що Т-14 «Армата» спочатку начебто пройшла тестування в боях проти ЗСУ на фронті. Потім ці танки начебто були відкликані назад, хоча підтвердження по таким переміщенням з відкритих джерел не було. І також про план армії РФ зразка грудня 2022 року отримати на озброєння хоча б 40 одиниць Т-14 «Армата» вже після 2023 року. Але тут також варто пригадати, що ще зимою 2022 року російські пропагандисти теж заявляли про те, що «Армата» начебто йде на фронт, хоча максимум, що тоді відбулося, поява фото з навчальних полігонів, які демонстрували процес навчання російських танкістів на Т-14. Справедливості заради, ті фото
фото вже виглядали реалістичними, оскільки вже в жовтні минулого року у відкритому доступі з'явилося відео, які свідчили не тільки про відновлення випробувань Т-14 «Армата», але й також про те, що на ці машини російські конструктори поміняли силову установку. За першопочатковим проєктом на «Арматі» мав стояти 1500-сильний дизельний двигун А-85-3А, але от на відео з випробувань можна було почути, скоріш, реактивний звук, характерний радше для газотурбінного двигуна. Але, схоже, у випадку із перспективним Т-14 «Армата» є кадровий нюанс. В тому, як саме Міноборони РФ може вирішити розподіл ресурсу на випуск танків для російських окупаційних військ, і яка при цьому частка ресурсів буде виділена саме на Т-14 «Армата». Річ у тім, що загарбники зараз несуть величезні втрати саме у техніці, саме у танках, і тому перед російським Міноборони буде дилема більше приділити часу і ресурсів для того, щоб виробляти ті Т-14 «Армата», але або зробити ставку на більш старі, але танки, які можна буде вдвічі швидше виробляти, які не потребують так багато часу на розробку. А на цьому в мене все. Підписуйтесь на наш YouTube-канал, ставте ваші вподобайки та обов'язково коментуйте це відео.